чому, на жаль, для нас таке? Ну, первая игра в сезоне, я думаю, ребята немножко переживали в плане результата. Почему? Потому что хорошая, сильная команда «Валенсия». И хотели в первом матче действительно добиться положительного результата, и давлело некое волнение. Но я думаю, что ребята все выложились на 100%. По самоотдаче вопросов не должно быть. До конца, до последней минуты играли, старались, хотели отыграться и забить гол. Но, к сожалению, так сложился результат. Мы ни в коем случае не вешаем головы, потому что есть вторая игра, и мы серйозно настроєний і приїжджати і побіждати в Валенсію. Що зі стандартами? Спершу двічі сейванув Рибка, і потім через деякий час гол. Ну, хорошо видно, Валенсія отрабатує цей компонент, ну і ми над цим працюємо. Ну, так от вийшло. Хорошо, хоч Саша виручив перші рази. Ну, перебуваючи навіть на Кіпрі, можна не сумніватися, гравці сьогодні весь день стежили за ситуацією, яка ще погіршилася в країні. Наскільки це могло вплинути і впливало на гравців, на налаштування? Ну, безусловно, ми теж слідимо за ситуацією, яка ніяк не може радувати нас. Ми теж переживаємо, як і вся країна. Ну, виходя на поле, ми в першу чергу повинні думати про футбол і зробити все можливе, щоб команда виграла, і цим самим як-то хотіли порадувати нашу страну, щоб як-то настроєнням підняти. Ну, ваша особиста точка зору на те, що коїться в Україні, і те, що сьогодні просто вбивають невинних людей? Ну, це дуже плохо. Я ні в якому випадку не підтримую. Люди погибають. На це страшно дивитися. І всі хочуть в команді, щоб це як можна швидше закінчилось, і все мирно закінчилось. Що ви Україні хотіли побажати? Останнє питання. Щоб всі жили дружно і ні в якому випадку не було ніяких убійств, щоб... Дякую.